Якщо ви думали, що рослини-хижаки – це фантастика, то ми вас розчаруємо. Вони таки існують. Тернополянка Оксана Ільницька має декілька таких рослинок у своїй колекції. Господиня пояснює, чому ці рослини харчуються комахами. Вони ростуть у спеціальному ґрунті, який дуже, має мало поживних речовин. Тобто вони ростуть на болотах. І якщо наші звичайні травички, всі там дерева тягнуть поживні речовини з ґрунту, то ці живуть за рахунок мух. Отут на листочках є такі прозорі крапельки, вони липучі. Якщо доторкнутися пальчиком, вони липучі. І вони отак переливаються, мушка летить, сіла, і росяночка скрутилася ту мушку. Вона із неї витягує всі соки, харчується, потім листочок випрямляється і залишається просто один панцир від мушки. Оксана називає хижаків гордістю своєї колекції. Каже, що вони поділяються на декілька типів. Називається Непантес. У нього отака от кувшинка. Вона, бачите, червона із таким ободочком. Тобто вона схожа на м'ясо. Мушка, коли туди попадає, всередині там є водичка, схожа по складу на шлунковий сік людини. І мушка туди падає, прилипає в той сочок, і вона її перетравлює, ту мушку. Там є, напевно, що з десяток мушок, якщо кувшинка перетравлює, вона всихає просто і відсихає. А на листочках – от малесенькі кувшиночки. Таких рослин боятися не варто. Вони не завдадуть господарю ніякої шкоди, якщо знати, як за ними доглядати. Ну а якщо ви не такий екстремал і поки що не наважуєтесь завести собі екзотичну рослину, оберіть ту, яка буде невибагливою в догляді. Тільки інтуїція. Якщо не буде любові і симпатії до рослини, вона у вас рости не буде. Це однозначно. А коли ви заходите там, на ринок чи в магазин і бачите рослину, і у вас таке: тоді воно ваше. А якщо просто гарні листочки, от воно мені впишеться інтер'єр, рослинка не буде рости. Як би ви за неї не доглядали, як би її не підживляли, має бути взаємна любов. Навіть якщо пропадає симпатія до якоїсь рослини, і вона бачить, що вона починає чахнути, я тоді змінюю, або дарую комусь, або продаю, або обмінюю на щось, тому що я розумію, що в нас з нею любов пройшла.